Фільмування замість порятунку. Дитина ледь не потонула, поки десятки людей знімали, як вона йде під кригу. Для кого життя дівчинки виявилося ціннішим за відео в телефоні, знає Сергій Бордюша. Невеличке озеро у самісінькому центрі Енергодара. На перший погляд води тут по коліно. Та це враження хибне. Та тут камні, а далі обриви. Я, ну, як-то і не чувствував, там вроді пісок, або що-то, я от оталкувався, щоб воздух його виталкував. Там глибоко. Працівник атомної станції – єдиний з-поміж десятка очевидців, хто кинувся рятувати дівчинку. Посеред озера вона провалилась під кригу і кликала на допомогу. Руками, кулаками бив вначалі, а потім, ну, вже руки пообивав, я упав на лід, почав локтями бити його, ну, тілом падав, він не ламався, локтями розбивав його, добирався до неї, вона під лід уходила, я вже, ну, повз, ламав. Поки чоловік добирався до школярки та з усіх сил намагався витягти її з крижаної води, десятки людей знімали це на телефони. Лише подружка дівчини цей момент подзвонила рятувальникам та батькам. Якщо при стільких очевидців і знімати, знаходиться дитина, йому потрібна допомога, він тоне. Якщо знімають, ну, видно, так у нас положено, інтересно. З переохолодженням 11-річну Валерію доправили до лікарні. Медики кажуть, дівчинку привезли не в критичному стані. Допомога прийшла вчасно. Ребенка могут свести судороги, она может дать остановку дыхания до того еще, как она просто захлебнулась бы водой. Длительное пребывание под водой или в воде до минус, там, температуры минус 5, то же самое вызывает резкое охлаждение организма до остановки сердца. Вчинок Олександра вразив місцевих рятувальників. Вони проситимуть присвоїти йому звання Героя рятувальника року. Але фахове журі визначиться, чи стане він у вересні до професійного свята рятувальником, лауреатом, чи ні, це вже справа часу. Батьки врятованої Валерії вже запропонували Олександру стати для дівчинки хрещеним батьком. Валерія ж обіцяє більше не виходити на лід. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запорізька область.